У Надвірній та Франківську цими днями пройде літературно-мистецький захід «Несторфест». Це фестиваль літературних студій та об'єднань. Можна буде налагодити знайомства, тому що це фестиваль літературних студій, і якось переймати в одні одних досвід, бо всі по-різному ведуть. Є просто більше схожі такі от клуби, що просто зібралися, почитали, чи якісь презентації. Менше є такого, що обговорюють твори. І в першу чергу, щоб згуртувати такі студії, щоб прийняти досвід, щоб залучати молодь. Ну, наприклад, є Згарда Яремче, є, ну, це не студія, це клуб «Об'єднані словом» Франківську. От не знаю, чи вийде «Перехрестя», це з Київщина. Також запрошував, і ще до кінця невідомо, при спілці «Радосинь» літературне об'єднання. І, можливо, ще якісь, от я вже про нові почув, так що будемо згуртовувати. Ідея організувати фестиваль належить керівникові літературної студії «Бестрінь» імені Нестора Чера Олександру Букатюку. Каже, думав про це давно, а щодо назви «Несторфест», то це і в пам'ять про його наставника і про відомого літописця. Давно була така думка створити фестиваль, думали щодо назви, все-таки зупинилися на назві «Несторфест». Ну, я думаю, що очевидно через те, що у нас і літстудія носить ім'я Нестора Чера, і був нашим літературним батьком. І тому от «Несторфест», ну, я думаю, що так, хто, якщо не знає, десь там за межі області, наприклад, то буде ширше таке уявлення щодо цього імені. Ну, знаємо про Нестора літописця, але тим не менше, я думаю, що зацікавить така назва. І от давно планували, і тут навіть от такими все-таки вирішили зробити своїми зусиллями. Звичайно, що було б набагато краще, і більше б локацій було, більше б якихось можливостей, якщо б було фінансування, що ми могли і поселити учасників, кількаденний могли зробити. Це б, ну, взагалі змогли б більш серйозне дійство зробити, але я думаю, що не менш цікаво буде і з нашими такими невеличкими ресурсами. Просто головне, навіть от, ну, це другорядне якісь такі фінанси, головне, як це подавати, щоб було цікаво, щоб не було нудно і довго, щоб зацікавити і молодь, і не тільки, ну, різні покоління. Програма фестивалю досить широка, триватиме 3 дні у Надвірній та Франківську. Розпочнеться все з п'ятниці. На першу годину буде творчий вечір білоруського письменника і перекладача Миколи Адама в юнацькій бібліотеці оновленій. Потім вже в суботу у Франківську буде в обласній просвіті, спочатку круглий стіл, потім вже така літературно-музична частина. І знову в Надвірній буде в юнацькій бібліотеці в неділю, 13:30 розпочнеться. Ну, перед тим ми покладемо на могилу Нестора Чера квіти. І після того розпочнеться, і спочатку зробимо виставку відкриття художників нашого краю, різних художників. І потім вже така літературно-музична імпреза буде. На «Несторфест» очікують близько 500 учасників. Звучатиме поезія, проза і пісні. А ще організовують виставку книг, які можна буде придбати.